Тернополяни термомодернізують власні оселі. Одними з перших утеплитися вирішили мешканці ось цього будинку на бульварі Данила Галицького. Тут саме кипить робота. Утеплюють дім на умовах співфінансування мешканців та міської ради. Міською радою прийнято на 2015 рік програму термомодернізації, яка означає ремонт фасадів будинків, утеплення фасадів, ремонт і утеплення горищ, підвалів, заміна вікон в місцях загального користування, а також встановлення індивідуальних теплових пунктів для кожного будинку, зокрема. Ми хочемо максимально залучити до цього всіх тернополян, і тому пропонуємо таку модель роботи, коли люди оплачують 30% вартості роботи, а решта 70% доплачує за рахунок міського бюджету. Що з переліченого робитимуть у їхньому будинку, мешканці вирішують самі. Це може бути як комплексна термомодернізація, так і частина робіт. До прикладу, на Данила Галицького, 16, поки утеплюють північну торцеву стіну. Тут були промерзання, були скарги на те, що в хаті плізнєва і сирість. В даному випадку вартість утеплення згідно кошторису становить 266 тисяч, і частка мешканців, враховуючи, що вони вже витратили 4 тисячі на документацію, складає 75 тисяч гривень. Втім, жителі згаданого будинку не єдині, хто виявив бажання термомодернізувати своє помешкання. В міській раді кажуть, відколи прийняли таку програму, звернень надійшло чимало. Титульним списком від 8 липня вибрано 7 об'єктів, де люди вже виготовили або виготовляють проєктно-кошторисну документацію. Зокрема, крім Данила Галицького, 16, де ми зараз знаходимося, цього року планують утеплюватися ОСББ Лисенка 6, також Текстильна 2, будинковий комітет, Руська 35, житловий будинок. І ще плануємо встановити в двох гуртожитках колишнього комбайного заводу індивідуальні теплові пункти. Разом з тим, в мерії нагадують, окремі квартири не утеплюватимуть. Це не відповідає, по-перше, жодним архітектурним нормам, жодним будівельним нормам. Крім того, це може призвести до грибка навіть в тих самих, хто зробить утеплення собі або їхніх сусідів. Тому потрібно робити таке утеплення цілого фасаду будинків. Тому ми пропонуємо мешканцям збиратися, об'єднуватися в будинку. Для цього не потрібно створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Нам просто потрібна згода мешканців будинку, чи вони готові для цього. Ми замовляємо на їхню вимогу проект, які покажуть мешканцям. Вони самі вправі обирати, що залишити, що змінити, і далі працюємо по співфінансуванню. Ті тернополяни, які вирішили стати учасниками програми термомодернізації житлових будинків, повинні звернутися в міське управління ЖКГ.